Перше, що формує враження про будь-який населений пункт – його чистота. Важко побачити справжню красу майданів і вулиць, якщо вони встелені сміттям. І хоча на фоні багатьох інших населених пунктів нашого району Овідіополь є не самим засміченим, але і у нас сміття вистачає. Особливо помітними несанкціоновані сміттєзвалища стають після зими. Все це добряче додає роботи комунальній службі селища, особливо двірникам, яким і без того на початку весни роботи вистачає. Поселке 15 участков, это значит 15 человек, у каждого свой участок, которые за ним закреплены. Это в порядке выполнения своих обязанностей по ежедневному режиму работы. Но вместе с тем, по мере накопления мусора на несанкционированных свалках, кстати, на которых мы сейчас с вами тоже находимся, это промежуток между улицей Победы и предприятием бывшим завод «Зерно», здесь этот участок превращен, скажем так, и местными жителями, которые напротив этого участка проживают, напротив железной дороги, складируют, выбрасывают, не подписывая, не заключая договора с коммунальным хозяйством. Таким образом, они себе облегчают работу и нагружают одновременно поселок антисанитарии, а наших работников дополнительной работой. Поэтому, кроме закрепленных участков, вот сейчас мы работаем на одной из несанкционированных свалок. К сожалению, в поселке это не единственное место. Таких мест мы, если с вами, скажем, поставили за цель посвятить этому, нам бы и дня не хватило для того, чтобы показать, например, что делается вдоль речки Скуртянка. Это та сторона поселка, которая Скуртой называется. Что делается за поселком в сторону Боробойского, Роксолановского и Дальницкого направления? То есть, если раньше посадки были для Маевки и считались зоной отдыха, то сегодня жители решили, что они должны быть превращены просто в мусоросвалки. Тому, що лісосмуги селища та району наші, так би мовити, не дуже совісні земляки час від часу перетворюють у сміттєзвалища, ми неодноразово переконувались особисто. Ось і зараз ситуація на краще не змінилась. За осінньо-зимовий період у лісосмуги мешканцями Овідіополя було вивезено купу різноманітного сміття. І такою є ситуація із року в рік, зауважує мій співрозмовник. Чомусь багато хто вважає себе господарем, навівши лад у власному подвір'ї. А ось те, що сміття із нього перекочувало у лісосмуги, на кручі Дністровського лиману, а то і просто прямо через дорогу від дому, то це, як то кажуть, питання друге. Уровень сознання, скажімо, не соответствує тим людям, які тебе себе вважають повноцінними, порядочними, состоятельними, на крутих машинах виїжджають і так далі, і в той же час роблять такі от речі. Хотілося б, щоб вони з цього зробили виводи. Чому? Паралельно є люди, які заслуговують для того, щоб у них, якщо не вчитися, то хоча б приймати вольно-невольно опит. Є хороші вулиці, переулки, цілі квартали в поселку, які, скажімо, достойні внимання с точки зрения подражания этому человеку. Высаживают вдоль заборов цветы, заключают договора с нашим предприятием. И тем самым вносят свой вклад в то, чтобы поселок был чище. Наша влада верховная приглашает нас готовиться для вступления в Евросоюз, что давайте начнем оттуда готовить себя не с верховных, скажем, этажей. Начнем с себя. Да. А начнем из того, что каждый из нас для этого делает. Потому что Евросоюз это элементарно, там прежде все начинается с элементарной культуры. Уровень культуры начинается с того, что возле каждого двора чисто, на улице чисто, что никто не позволяет себе делать вот эти несанкционированные свалки. У людей там нет этого в сознании. Поэтому, если мы достойны там быть, то давайте начнем с этого. Я бы пожелал тем, кто, скажем, этого недопонимает, пусть лишний раз призадумаются и посмотрят на себя со стороны. Наостанок хотілося б пригадати одну мудру приказку – чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Над цими словами багато кому не завадило б поміркувати. Не потрібно сподіватися на те, що світ стане кращим без нашого втручання. Не варто, викидаючи папірець просто під ноги, тішити себе думкою, що я не перший, адже тут вже смітили до мене і смітитимуть після мене. Це неправильно, бо світ потрібно починати змінювати з себе і власним прикладом підштовхувати до правильної поведінки інших людей. Ось лише тоді, можливо, буде у нас чистота і порядок. А поки що маємо те, що маємо.